Чвертьфінальна серія плей-офф у Суперлізі «Парі Матч» стартувала. У парі «Хімік-Політехнік» 27 березня вирували справжні пристрасті. Рахунок у матчі відкрив Крістіан Джонс, який реалізував середньої дистанції. Старт матчу був під тотальним контролем господарів, які розпочали ривком 7-0. Без проблем у трисекундній діють южницькі бігмени, плюс 10 для «Хіміка». Володимир Коваль реагує тайм-аутом, адже його команда за понад 5 хвилин набрала лише 2 очки. І ті з лінії штрафних. Після хвилинної паузи ситуація для харків'ян не покращилася. Павлов закидає 3 очкові і южниці ведуть плюс 14. Рахунок 20-6. Дещо підтягнулися харків'яни наприкінці чверті. Перша десятихвилинка завершилася з рахунком 24-16. Покращив свої дії політехнік у другій чверті. Гості і реалізовували китки значно краще і захищалися якісніше. Цікаво виглядала дуель бігменів Джонса та Завадського. Політехнік починає скорочувати відставання. Ще один влучний кидок від Стаса Завадського і різниця вже становить лише 2 очки. У «Хіміка» нестримним підкошиком був Крістіан Джонс. Команди борються на рівних. Трохи краще залітає у южненців, тож підсумок першої половини 45-40. Рівне протистояння триває на початку третьої десятихвилинки. Не забув побалувати вболівальників Крістіан Джонс, який вколотив згори. Харків'яни переслідують южненців, і Кромер з лінії штрафних вперше у матчі зрівнює рахунок 49-49. Рівна боротьба продовжується. Южненці дедалі частіше виконують хибні китки, а політехнік в свою чергу виходить вперед. За півтори хвилини до завершення третьої чверті харків'яни випереджають «Хімік» на 7 очок. Крапку у третій десятихвилинці ставить Роман Козлов, який забиває базербітер, зробивши рахунок 59-66. Підсумкову чверть южниці розпочинають потужно. Триочковий від Сидорова і на табло рівний рахунок. Аж до останніх хвилин матчу відбувається почергова зміна лідера. Менш ніж за півтори хвилини до кінця матчу Андрій Войнолович виконує слемданк та робить рахунок 80-79. Проте харків'яни у наступній жатаці відповідають. Залишається 20 секунд. Атака «Хіміка». Спробували завершити триочковим южненці. Не виходить, але підбирання забирає Деон Едвін і на ньому порушують правила за 5 секунд до завершення четвертої десятихвилинки. Деон Едвін виконує своє завдання, реалізувавши обидва китки. У політехніків залишається шанс, але Кромер припустився пробіжки, а потім ще й Кирила Марченка харків'яни вивели на лінію штрафних. Тож перший поєдинок чвертьфінальної серії між «Хіміком» та політехніком завершується перемогою южненців з рахунком 83-81. Найрезультативнішим гравцем матчу став Крістіан Джонс, який набрав 25 очок. Особливих сюрпризів від суперника не було. Ми старалися дотримуватися ігрового плану протягом всього матчу. Це виходило робити у першій половині, але не все виходило у другій. Нам доводилося переломлювати хід поєдинку. Ми отлично почали. Да, і як сказав СіДжей, Харків хороша команда. І якщо ми подивимося, як вони закінчили зараз регулярний сезон, да, обіграли дві хороші команди на виїзді, пускай там по несколько очков, але тим не менше, і скільки ігор вони ще в сезоні проигрывали там, да, в концовках. Хорошая команда, очень хорошие американские исполнители. Вот, поэтому мы готовились, да, безусловно, к очень серьезной игре. И в первой половине, первой четверти, скажем так, мы четко соблюдали, да, дисциплинированно то, о чем мы договаривались. Потом, безусловно, Харьков где-то адаптировался, и мы немножко перестали где-то это соблюдать, где-то перестало, может быть, получаться. Вот, и во второй половине, когда начали проигрывать, просто потихоньку, шаг за шагом, как сказал СиДжей, да, я всегда ребятам говорю о том, что без защиты не можешь выиграть, то есть нужно остановить какие-то нападения, не дать им легкие очки из транзиции, да, или глупые какие-то помощи, какие-то бэкдоры, которые мы просто на фокусе потеряли игроков, и они это забили. Сконцентрировались, сфокусировались, и буквально за 2 минуты, даже, по-моему, чуть меньше, мы догнали 66-66, да, то есть уже был счет, там ликвидировали этот хэндикап, да, потому что отстояли на правилах, каждый был внимателен, не потерял просто своего игрока и понимал, с кем он играет в защите, да, это Кромер там, или это Грэм, то есть очень важный момент, да, тоже. Поэтому рад, что выиграли, да, и сейчас нужно проанализировать и готовиться к следующей игре. Настраивались на игру плей-офф с желанием, с максимальной самоотдачей, хотелось сыграть, хорошо вроде изучили соперника и были готовы к их комбинациям. Ну,
в общем-то, впечатление хорошая игра, ровная игра. Надеюсь, понравилось болельщикам. Хорошая получилась игра, действительно, четвертьфинал, и плохо мы начали игру, немного был мандраж какой-то, как показалось, такая, немного нервозность, дали выиграть Химику первую четверть, но проявили характер и вернулись в игру, и вся игра потом сложилась такая вся на нервах, и борьба за каждый мяч, за каждый отскок, за каждое очко, и в концовке мы все-таки сегодня повезло больше Химику. Нам проиграли мы последний подбор, такой спорный момент. Я не знаю, мне показалось, что был толчок в спину, и после этого мы проиграли подбор вместо того, чтобы пойти два фола туда пробить. Это мое мнение, не знаю, надо посмотреть повтор. Ну, Химик дожал концовку, дотерпели, молодцы. Увидимся в Харькове. Там будем стараться вернуться в Южне, здаватися ми не збираємося. Другий матч серії між Хіміком та Політехніком відбудеться 30 березня у Харкові.